шпаргалка. Або, як її називають учні і студенти, шпора допомагає полегшити їм життя на контрольних. Але наша шпаргалка полегшить ваше життя. І розпочинаю я з футболки. Усі люблять футболки, вони зручні і стильні. Але багато хто не знає, як скласти футболку. І складають її якось так. Потім вона уся зім'ята, її треба прасувати. Наша шпаргалка пропонує простий і цікавий спосіб, як це зробити правильно. Розкладаємо футболку. Робимо дві уявні лінії. Одну неподалік від коміру і одну посередині футболки. На місці їх перетину беремо футболку, беремо за плече по продовженню цієї лінії, перегортаємо, знову ж по лінії, вивертаємо, потрусили і склали. Таку складену футболку набагато зручніше покласти у шафу. Вона займає менше місця і менше часу. До наступної шпаргалки!